І сьогодні будемо говорити з вами про таке ось особливе відчуття себе цієї осені. А хтось взагалі якби не звертає увагу на зміни погоди, а когось навіть може погода змусити сумувати. І сьогодні поговоримо про осінню самотність, про хандру і про те, все ж таки, як не піддатися цьому стану з нашою сьогоднішньою ранковою гостею Юлією Поважною, психологинею. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам, що ви сьогодні завітали, і дякую, що в гарному настрої, а не сумна. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, взагалі ця тема, от вам як психологу і людині, вона знайома? Тобто ви відчували цей стан осінньої самотності? Так, звичайно. Мені здається, що певною мірою відчуття самотності або такої хандри, як ви сказали, воно знайоме, ймовірно, взагалі кожній людині. Так, і час від часу ми можемо повертатися до неї або занурюватися в неї. Але якщо тема нашої зустрічі – це саме осіння, хандра, осіння, депресія, то ми можемо провести таку аналогію, так, і розібратися, чому саме в осені ми відчуваємо себе гірше, чому так, в наш настрій так погіршується. І для початку я хочу сказати, що такий меланхолічний стан, він притаманний кожному з нас. В нас усіх є така складова у нашій психіці. Це стан, коли ми починаємо замислюватися над тим, який сенс взагалі в життя. Коли ми згадуємо, що все живе має кінцевість у світі. Так? І особливо в осені, осінь – це пора, коли закінчується якийсь період природи. Так? Це пора, коли зменшується біологічна активність всього живого. І розуміння цього або відчуття цього певним асоціативним шляхом може викликати в нас думки або спогади, що якось пов'язані з цією темою. Розумієте? Так. Тобто це вже перший такий момент, який може впливати на наш настрій. Далі можна відмітити, що зір – це один з органів сприйняття. Так? І коли ми бачимо, як змінюється природа, ми бачимо похмуре небо, так? Або може йти дощ, або як опадає листя. І все це може також впливати на наш настрій. Тобто, коли дощ, ми можемо хотіти поплакати. Не всі, але це така розповсюджена. Це нормально, що ми так сприймаємо це на себе? Так, звичайно. Адже ми живі люди. І кожна емоція, кожне відчуття, вона є нормальною для нас. І дозволяти собі це відчувати, це також нормально. Але якщо це триває якийсь час, так? Тобто ми не кажемо про якийсь затяжний стан, це вже зовсім інше. Але інколи до цього повертатися можна, це теж допомагає нам відчувати себе живими. Так? Тому що коли ми залишаємося наодинці зі своїми думками, дуже часто ми замислюємося над тим, від чого хочеться втекти. Так? Тобто оточити себе якимись людьми, якимись подіями, тим, що буде стимулювати в нас гарний настрій, якесь задоволення. Так? Але є все одне такі переживання, є такі питання, які ми задаємо самі собі, на які потрібно іноді шукати відповідь для того, щоб розвиватися. Так. А стосовно цей момент, що ми кажемо так, ми кажемо про сум якийсь осінній, а коли людина восени саме відчуває себе самотньою. Ну, тобто, по суті, це може бути якби з двох сторін, так? Що дійсно людина одна відчуває себе самотньою, і те, що у неї все добре, є там кохання, сім'я, і вона себе восени саме може відчувати самотньою. Якось тут розібратися, чому так виникає, і як з цим станом боротися, і чи потрібно? Ну, давайте порозмислимо, що таке самотність взагалі. Так? Тобто психологія визначає самотність як певний емоційний стан людини, коли відчувається або розуміється таке охолодження або певна комунікативна ізоляція. Так? Коли ті відносини, які є, вони перестають бути теплими, вони перестають задовольняти. І причин для цього насправді може бути безліч. І можна, як ви правильно кажете, відчувати себе самотнім, коли дійсно навколо тебе майже нікого нема, але можна відчувати себе самотнім, коли поруч з тобою і близькі, і колеги, так, і кохана людина. Але щось таке відбувається у цих відносинах, що вже не приносить цього задоволення. Тому переживання самотності, воно завжди має такий дуже суб'єктивний характер. А суб'єктивний характер саме тому, що причини можуть бути
різним. Що стосується питання, що чи це є нормальним? Звичайно, це є нормальним, адже самотність, вона не завжди має таке негативне визначення. Так? Тобто, Це непогано, коли відчуваєш себе самотнім. Звичайно. Це в цьому можна знайти дуже гарний ресурс для себе. Інколи нам всім потрібно зробити таку остановку для того, щоб перезавантажитися. Так? Відпочити від роботи, відпочити від цього шаленого темпу життя, відпочити від шумних компаній, коли хочеться побути наодинці із собою. Так? Зануритися в теплу ковдру і випити якийсь гарячий напій, який ви любите, подивитися добрий фільм, почитати книжку. Все це буде стимулювати в нас бажання потім знову спілкуватися з людьми. А ось якщо, наприклад, цей момент, знаєте, самотності, він відбувається досить затяжним, а, наприклад, от, ну, тобі настільки комфортно стає ось це бути в своєму якомусь коконі, як зробити так, щоб не зануритися занадто в цей стан, тим більше, коли осінь. Це зараз нам повезло, вийшло сонечко, але так. Перед тим, реально, тиждень дощів, і ти думаєш, за що взагалі це все? Так, це дуже добре питання, і треба інколи робити над собою зусилля. Тобто інколи звичайно, тому що це дійсно дуже затягує. Коли ти знаходишся в такому дуже розслабленому стані, так, тобто тобі не треба кудись бігти, тобі не треба якоїсь активності зайвої робити, і це дуже комфортно. Але треба пам'ятати, що чим більше ми дозволяємо собі розслабитися, тим складніше потім буде вийти з цього стану. Тобто, взагалі, краще не припиняти зовсім спілкування і свою активність. Наскільки це можливо, все ж таки краще рухатися. Адже осінь – це і дуже красива пора. Так, коли гарна погода, можна вийти хоча б прогулятися в парку, так, подивитися всю цю красу. І хоч це буде менше часу, аніж літом, але все одно перебування на світлі, бачення всього цього, що відбувається вокруг, воно теж буде стимулювати до того, щоб якось відчувати себе більш активнішим. Тобто, як я розумію, якщо все ж таки є це відчуття, що хочеться побути наодинці, потрібно зробити, але не повністю відсторонювати від себе спілкування так, з людьми. Так, а ось момент, дивіться, того, що ми кажемо, що це потрібно, бо це певний спосіб знайти собі додатковий ресурс. Як часто потрібно це робити? Можливо, там раз на місяць, раз на тиждень. Тобто, в залежності від чого, і як краще, щоб все ж таки і на себе був час на свої думки окремо, і в той самий час, щоб це не перерослось якусь затяжну депресію або відчуття одинокості. Дати одну пораду для всіх, це неможливо, тому що в кожного з нас є свій темп життя. В кожного з нас різна робота, так, яка дозволяє чи не дозволяє частіше, рідше бувати із собою. Але якщо вже випадає час побути, так, якось розслабитися, бути наодинці із собою, користуватися ним. Тобто, коли ви відчуваєте, що ви вже втомилися, коли ви відчуваєте, що спілкування не приносить того задоволення, краще не змушувати себе, а взяти день, два, три для того, щоб розслабитися, і саме цей короткий період допоможе вам якось перезавантажитися. А знаєте, є момент, що підлітки, вони саме в такий період осінній, ще більш піддатливі тому, що я хочу бути сам на сам з собою. Я там не хочу говорити там з батьками. Ось оцей момент теж, як прослідкувати і зрозуміти, що це не якесь закриття дитини від батьків, а все ж таки, що це просто теж її стан побути з собою. Для підлітків взагалі характерно таке певне відсторонення від батьків, так? Тому що це більш пов'язане з їх психологічною зміною, з тими змінами, які відбуваються і в організмі, і в психіці. Тому для них бажання побути так самому або якось побути більш там з одним-двома друзями, це притаманно, це нормально. Для батьків, звичайно, звертати увагу, із яким настроєм це відбувається і який період це триває. Якщо це якийсь тиждень, два тижні, так, то це нормальне бажання кожної людини побути із самим собою. Але якщо це вже триває місяцями, якщо ви бачите зміни в поведінці, зміни у зовнішньому вигляді, так, зміни в тому, як дитина говорить. На це, звичайно, варто звертати увагу. І для початку, звичайно, треба
спробувати поспілкуватися з дитиною, так? А вже потім, ну, кожен випадок, він є дуже індивідуальний, тобто, розумієте? І ось, ну, спостерігати за дитиною, не втручатися активно в її життя, тому що підлітки – це вже такі, знаєте, майже дорослі. Ага. Так, вони ще, їх не можна назвати повністю дорослими, але вони на шляху до цього. І батьки що можуть зробити? Вони можуть підтримати їх це прагнення стати дорослим саме тим, що будуть довіряти. Не вмішуватися. Тобто не вторгатися одразу в зону їх відчуження, так, так, скажімо, а дати трішечки часу. Звичайно. А ось ще момент, цікаво, просто якби розібратися, хто найчастіше піддається цьому осінньому бажанню побути наодинці, жінки чи чоловіки? Більш розповсюджене це, можна сказати, що жінки, угу, так? Адже можемо сказати, що жінки, що жінки є більш емоційні, mm-hmm, так? Нам проявляти свої емоції, чувства. Так хочеться. І хочеться, і це більш звично, так, ніж чоловікам. Чоловіки також відчувають все це, і це нормально, що вони відчувають, але є такий, знаєте, загальноприйнятий момент, угу, який не є гарним завжди, так, коли чоловік має тримати все у собі. Угу. Так. І саме через це вони можуть також страждати, тому що інколи краще піддатися ці емоції, так, цьому відчуттю, для того, щоб його пережити і відпустити, а не пригнічувати, не витісняти його. Так, я вас розумію в цьому плані, тому що ми от неодноразово говорили у студії про те, що інколи чоловіки намагаються бути сильними, а потім стають сильними жінки, тому що бачать, що щось він від мене відсторонюється, і що мені робити потім з цим. Так, так, і жінка дуже активно починає так витягувати. А потім каже, що вона там то мозок ложечкою виїдає, то ще щось, вона допомогти хоче таким, так, чином. Так. Ось дивіться, ще такий момент, все ж таки, як потім правильно вийти з цього стану одинокості, можливо, потрібно, не знаю, відкрити для себе якесь нове хобі. Можливо, це має якось бути поступовим. От як зробити так, щоб не травмувати себе і своє оточення? Так, звичайно. Ну, взагалі, знайти для себе хобі – це добре у будь-якому випадку. Є, mm-hmm, у вас осіння хандра чи немає? Тому що це допоможе вам спрямувати свою увагу на щось інше, окрім роботи, родини або, ну, чогось. Так? І це буде стимулювати вас гарний настрій, угу, так? Тобто, коли ви можете присвятити свій час тому, що що вас дійсно робить щасливим. І розуміти, що це може бути корисним, і це, угу, є корисним, і це має сенс. Так? Обов'язково також знайти собі, якщо це можливо, якесь групове заняття. Ага, так, тобто адже не наодинці. Не наодинці, так. І пусть, і це може бути взагалі і якийсь, ну, я не знаю, соціальний проєкт, волонтерський. Це може бути якісь групові заняття зі спорту. Uh-huh. Адже спілкування з людьми, так, воно буде стимулювати і роботу мозку, і роботу організму. Тобто вам постійно треба буде знаходитися в якомусь активному стані. І це не дасть вам зануритися ось в таку так самотність, яка потім буде затягувати. А щось можемо ми на завершення, щоб ви як психолог дали декілька порад нашим глядачам, наприклад, там, не знаю, одну-дві поради про те, що от якщо навіть осінь якось на вас впливає, от ви можете зробити те або налаштуватися так, щоб все ж таки зараз, коли вам не потрібно бути наодинці, не потрібно допустити в цей стан суму і хандри, щоб у них цього не вийшло зробити. Угу. Ну, звичайно, я хочу сказати, що осінь можна сприймати не тільки як щось таке негативне, як вмирання. Тобто осінь – це ще і дуже красива пора. Угу. Так? І намагайтеся бачити в тому, що відбувається щось красиве, угу, так? Щось, що може вас якось стимулювати до розвитку, до якихось приємних роздумів. Що стосується самотності, навіть якщо ви відчуваєте якусь пригнічений стан або тривогу, пам'ятайте, що це має такий обмежений. Це обмежене в часі. І інколи над цим замислитися, це нормально. Як ми вже казали, звичайно, присвятіть час для того, щоб знайти щось цікаве. Книжку, фільм, нове заняття. Так? А якщо вам взагалі не притаманне це переживання осінньої хандри, живіть та насолоджуйтесь життям, радійте всьому і ділитеся цією радістю з оточуючими. Мені здається, це просто ідеальне, найідеальніше завершення цієї теми інтерв'ю, тому
що живіть, насолоджуйтесь, якщо там похмуре небо, то шукайте в ньому якісь цікаві сірі відтінки тони, а потім як сонечко проб'ється, так розумієш одразу на контрасті, що як ми його давно чекали, як його не вистачало. Сподіваємося, що цієї осені ви не будете відчувати себе самотніми, а якщо і будете, то тільки собі на користь. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, інформація, як завжди, була корисною та актуальною. Але у нас для вас ще є сюрприз. У нашій сторінці в Фейсбуці та також в Інстаграмі зараз відбувається грандіозний розіграш. Продукція Джеліус – це навушники, павербанки, годинники, заплічники і безліч-безліч крутих подарунків чекають саме на вас. І ми готові віддати вам ці подарунки. Все ж таки, як їх отримати? Та дуже просто. Вам потрібно зайти в соціальні сторінки в Фейсбук, а також Інстаграм, підписатися, виконати усі умови і вже в четвер в прямому ефірі отримати свій подарунок. Усе реально?